Цей рік в історії зразкового ансамблю ударних інструментів «Поліські дзвіночки» музичної школи номер 2 імені Богословського є особливий. 35 років тому в нашому місті утворився дитячий музичний колектив, якому не було аналогів. Багато зусиль до цього доклав випускник Харківського інституту культури, музикант Юрій Карпенко. Назву «Поліські дзвіночки» також вигадав він. Така ідея була у мого викладача, відатного ксилофоніста Валерія Новака. І він так казав: створиш ансамбль ударних інструментів, ти будеш постійно за кордоном. А я бажав побачити багато країн, і особливо приваблювало там країни, які мають якісне звучання музичне. Це і Чехія, і Японія, і Іспанія. У пошуку учасників нового ансамблю Юрій Павлович побував у всіх школах міста. А ось музичні інструменти довелось збирати по всьому світу. Потрібно було інструменти ударні, і я зв'язався з майстернею в Києві. Почав збирати, як то кажуть, по крихтах. І був в Іспанії, це кастаньяти, це перкусійні інструменти, бонги, африканські джембіки, тарбуки. Почав збирати інструменти, які мають звук якісний. Це ксилофони, маримби, дзвіночки, вібрафони. І по усіх країнах я десь у Швеції купив металофон, у Чехії купив також дзвіночки, у Німеччині. То, ну, по всіх країнах. Ну, але це було дуже, як то кажуть, по-музичному воно сприйнялось. Особливо мені до подоби було щось оригінальне зробити і для Чернігова, для України. Насправді, чернігівські дзвіночки виявились найдзвінкішими. За короткий проміжок часу новий колектив став бажаним гостем міських святкових концертів. Здобув звання лауреата республіканського телеконкурсу «Сонячні кларнети», який, до речі, був першим в житті дитячого ансамблю і відкрив йому шлях у майбутнє. Згодом розпочались закордонні гастролі, про які мріяли дзвіночки. Польща, Німеччина, Чехія, Словаччина, Росія, Білорусь, Швеція, Єгипет, Іспанія. Роки творчої діяльності ансамблю «Поліські дзвіночки» були насичені репетиціями, участі у концертах, фестивалях, конкурсах, телепрограмах, записами на радіо. Майже 300 юних чернігівців пізнавали світ музики у цьому вже легендарному колективі. Понад 100 його вихованців стали переможцями різноманітних конкурсів. Я слышала, як там хтось грає, хтось щось звучить, так і мені подобалось от всякі ці ударні, баси, біти. І Юрій Павлович мені пропонував займатися в ансамблі. Юрій Павлович – це мій преподаватель по музиці. І мені подобалось, як ребята грали. Вони мене вчили всяким маракасам, треугольникам. Ксилофоніст Ігор Гура 5-річним прийшов в ансамбль. Зараз хлопцю 14. Мені дуже сподобалось у цьому ансамблі, дуже хороший колектив, хороші викладачі. Мене хотіли батьки віддати музикальну школу, і вони мені розповіли про колектив «Поліські дзвіночки» ударних інструментів. Ну, я захотів саме сюди, у цей колектив. Ось із таких маленьких дзвіночків виростають професійні чернігівські музиканти. Давай, я покажу.
Серед дзвіночків різних поколінь є також зіркові артисти. Це екс-солістка поп-тріу «Ліцей Ізольда», джазова співачка Аніко Долідзе, екс-учасник групи «Quest Pistols» Костянтин Боровський. Хочу, до речі, сказати, що наші хлопці в Ірландії, в Китаї зараз працюють в Німеччині, також в Австралії Коля Махнік. І вони пропагують нашу українську культуру, клас виконання на ударних інструментах, українські твори, п'єси. У нас зараз 4 виконавці навчаються у вищих мистецьких закладах міста Києва. Це дуже доподобає. І в Інституті музики Глієра, і в Інституті культури та мистецтва. Також я гордий тим, що такі хлопці у нас талановиті і прославляють Чернігівську нашу землю. І вони завжди спілкуються зі мною. Сьогодні ансамблю «Поліські дзвіночки» пов'язане із відомим міжнародним інструментальним конкурсом Євгена Станковича, який 5-й рік поспіль проходив у Києві. Увесь цей час на нього приїздять учні Карпенка і повертаються додому з дипломами лауреата. Конкурс був такий по своїй майстерності дуже насиченим. Ми зайняли 5 лауреатських місць. Це дуже приємно у наші 35-річчя з дня створення колективу. Так, я гордий за те, що наші хлопці є одні з найкращих на Україні виконавців на ударних інструментах. Чи наша Чернігівська школа подає приклад усім областям. Перший конкурс серйозний в моєму житті був 5 років тому. Я поїхав на конкурс Євгена Станковича з ансамблем «Поліські дзвіночки» і побачив там багато музикантів, які дуже гарно грали. Мені дуже там сподобалося, і це був поштовх для того, щоб я продовжував грати у ансамблі «Поліські дзвіночки». Всесвітньо відомий композитор Євген Станкович запросив неодноразового переможця конкурсу «Гордість Чернігівської музичної школи номер 2 «Поліські дзвіночки» на свій творчий вечір з нагоди 75-річчя від дня народження. Виступ в колонній залі Національної філармонії України ще раз свідчить про визнання нашого дитячого ансамблю в музичних колах країни. Я преклоняюсь перед Юрієм Павловичем, що він створює такі колективи, воспитує таку молодь. Таке впечатлення, що він создал уже всю школу ударных инструментов Украины.